Військовослужбовці Гаянета Дмитро Разборський стали на весільний рушник. Вона – лейтенантка військово-юридичного інституту, а він – сержант 67-ї окремої механізованої бригади. Щоб одружитися в Тернополі, Дмитро повернувся з фронту. Він воює на Лиманському напрямку. Привітати молодят прийшов побратим Дмитра Анатолій Танасишин із дружиною Катериною. Познайомилися на війні з ним вже безпосередньо. Дуже сильно раді, в них там дуже захоплива історія кохання. Бажаємо їм тільки всього найкращого і сімейного благополуччя. Ну і, звісно, мирного неба над головою. Дмитро родом з Нововолинська, а Гаяне – з Харкова. Пара розповідає, разом вже 7 років. Ми були знайомі дуже давно, ще коли ми жили у Нововолинську, ще до повномасштабки. Ми вже з того часу зустрічалися. Єдине, що Гайне була завжди кадровою військовою, а я до війська вже приєднався у 22-му році під час повномасштабки. Я трішки шокована, насправді я вперше в Тернополі. Ніколи не думала, що я буду тут виходити заміж, але так воно вийшло. Дмитро освідчився Гаяне у вересні. Для цього взяв відпустку і зробив сюрприз. Дівчина каже, про наміри Дмитра не здогадувалася. Я взагалі не очікувала. Я була впевнена, що він на той момент їхав на позиції, але він сама домовився, взяв свій відпуск і приїхав. Привітати Дмитра зі створенням сім'ї прийшла його сестра Ольга Алексєєва. Бажаю їм щастя, здоров'я і щоб вони довго-довго прожили в мирі, злагоді і любові. На запитання, що планують зробити після перемоги, молодята відповідають так. Після перемоги організувати нормальне сімейне життя, тихий сімейний затишний дім та якісь, напевно, думки про майбутнє, якось шукати себе в цьому світі поствоєнному і жити щасливо. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.